Доброго здоров'я, любі мої глядачі! Знову радий вітати вас при Біблії, при Слові Божому і при екранах ваших телевізорів чи комп'ютерів. І ми на хвилі Слова Божого. Програма «Відкрита Біблія» – це якраз той надавач вам цього сигналу небесного, який залишений в Біблії, в Слові Божому. І ми тому і називаємося «Відкритою Біблією», що ми відкриваємо це послання, цей меседж, і ми починаємо розуміти його. Ми починаємо чути, багато звуків летить повз наших вух, багато інформації мелькає перед нашими очима. Не на всьому ми зупиняємось, навіть якщо ми звернули увагу. Не все ми обираємо як корисне, ми фільтруємо. Але вже коли ми чимось зацікавились, тоді ми вникаємо і приймаємо рішення. Або це нам потрібно, тоді ми робимо якісь кроки, щоб придбати цей товар, чи піти туди, десь там, куди нас кличуть, і так далі. Чи це мені потрібно? І ось тому ми і проповідуємо тут, щоб ви звернули увагу на Слово Боже. І в когось воно повз вух пролітає кожного разу, коли вимикаєте, потрапляєте на сигнал нашої телепрограми «Відкрита Біблія». Хтось зупиняє свій погляд. Комусь воно западає в серце, і хтось починає щось розуміти в своєму житті і бачить якісь правила, поняття, порядки, які слід впровадити в своє життя. І хтось, зрештою, приймає рішення, і людина змінює себе і починає жити згідно того, що вона почула від Бога через Його Слово. Тому те, що я скажу сьогодні, теж є дуже важливим. Очевидно, ви всі знаєте, що коли йдуть до вінця молоді люди, то стоять батьки поруч і благословляють своїх дітей. Вони ніби нічого не дають, вони ніби нічого, на якось майна не передають їм. Вони просто словами, але не тільки словами, але всім серцем бажають, благословляють своїх дітей на добре, щасливе, радісне, благословенне життя. Отож, батьки благословляють своїх дітей. Батьки благословляють своїх маленьких дітей завжди. І бажають їм також від Бога благословінь. Також, коли ми прощаємось з близькою людиною, хто відходить з цього життя, наші старенькі батьки, чи дідусі, чи ще хтось із родини, і вони теж кажуть якісь останні слова і благословляють своїх нащадків. І всі розуміють, що це тільки слова, але за ними щось стоїть, щось серйозне, якесь дійство, яке справді буде. Отож, це якась передача чогось. Коли прощаються батьки, вони дають своїм нащадкам спадщину. Вони кажуть, от тобі, сину, корова, а тобі кінь, а тобі хата, а тобі землі кавалок і так далі. Тобто разом з тими словами ще йдуть якісь матеріальні цінності для цих дітей. І ми звикли, що благословіння – це щось передача від когось комусь. От благословіння Боже – це теж передача від Бога людині. Бог передає щось, якісь слова, якісь сприяння, якісь ресурси, які потім матеріалізуються на добро цій людині. Приносять добробут, приносять ресурси, приносять можливості, якісь речі, комфорт і так далі. Багатство, можливо, і захист, чи ще щось, чи статус, чи ще інші речі. Тож благословіння – це передача в нашому розумінні від дарителя обдарованому. Коли ми читаємо перше послання до Єфесян, апостола Павла, то він пише такі слова. Дуже цікаве місце. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив всяким благословенням духовним у небесах. І якщо в нашому розумінні, в нашому стереотипі благословіння поставити, що Бог благословенний з цього тексту, то чому ж благословенний Бог? От ви як думаєте, Бог благословенний чи ні? Хто його благословив? Хто благословляє Бога? Ну, люди благословляють. Хто поклав руку, так як даритель благословляє, чи батько, чи хтось, на голову свого сина?
Хто поклав руку на Бога і благословив його? Ніхто, це неможливо. Хто передав йому щось, якісь ресурси? Ніхто, це неможливо, тому що в Бога більше значно від будь-кого іншого. Можливостей, ресурсів, впливу і його рівень – це куди там кому. Але він названий тут благословенним. Тому благословіння – це щось трошки більше, ніж ми розуміємо. І я вам сьогодні хочу один секрет відкрити. Знаєте, чому Бог благословенний? Тому що Бог найбільше з всіх нас – в цьому секреті, який я вам відкрию сьогодні від Слова Божого, подіяв. А він полягає у тому, що сприяння людині, благословіння людині від Бога, не від тата до сина, а від Бога для людини, Боже благословіння, дається з ціллю. В Бога є мета, в Бога є бачення, в Бога є місія. І коли він когось обдаровує, послухайте ключові слова, це не для того, щоб цей купався як вареник в сметані, і добре йому було в розкошах, тому що він якийсь Божий улюбленець, фаворит Божий, і Бог от взяв йому так і раз, і впало на нього все від Бога. Бог дає зціллю. Бог віддає зціллю, щоб ця людина не загарбала собі і законсервувала в собі, а щоб віддала іншим. Бог благословляє, щоб той, кого він благословляє, став благословінням ще більше людям, іншим. Щоб через нього це благословіння мало примноження. Щоб був вибух, сплеск. Щоб пішло далі. Щоб він був лише каналом для Божого благословіння. Ну і оскільки воно транзитом через нього проходить, то і він благословений тоді. Отож, послухайте. Секрет простий. Ви хотіли б, щоб Бог вас благословив. Для чого? Щоб бути багатшими за інших, здоровшими за інших, щоб мати більше комфорту, зручніше жити, солодше жити, гарніше вдягатися, лікуватись, відпочивати. Бог не дає благословінь для таких людей, хто має такі цілі. Бог не дає благословінь, щоб тобі, себе любому, який любиш, себе було краще. Якщо він когось і благословляє, то він благословляє з ціллю, щоб ця людина стала джерелом благословінь для оточуючих навколо себе. І ми читали з 12 розділу Буття про Авраама. І Бог каже, вийди, піди туди, я благословлю тебе. Навіщо? Щоб ти став благословінням не для тебе, а для оточуючих, для всіх народів, для всіх людей, щоб ти став благословінням. Аврааму це відкрилось. Він це зрозумів. Він це зрозумів, що не треба бути егоїстом перед Богом. Бо інакше в тебе нема шансів щось отримати. Треба бути слухняним Богові, його інструментом в його руках. Тоді і ти будеш благословений. І все його життя свідчить про це. Подивіться, знаючи це, що він благословений, тому що він має віддавати, його небіж Лот вибрав собі кращу землю, коли сталося їм розходитись, де жити. Ну, справедливості так, логіки по всій, то Авраам міг би сказати, ну, мені треба краще, бо я старший, я тут головний, а ти молодший. Це мене Бог благословив, сюди привів і дав мені цю землю. Він спокійно, без всякого жалю віддає краще місце своєму племіннику Лоту. Чому? Тому що він знає, як він йому віддасть краще, то Бог дасть йому ще краще. А якби він йому не віддав той Содом і Гомору, то вже кращого б він не здибав ніколи і не набув. Принцип благословіння. І це дає нам багато причин для роздумів. Для аналізу себе, для думок про себе. А як я? А як я? Я прошу Бога, Господи, дай мені щастя, дай мені дівчину, хлопця, одружитися, сім'ю, дай мені діток, дай мені хату, дай мені автомобіль, дай мені красу, славу, ще якісь реалізацію себе і так далі, щоб повагу від людей. Дай мені те і се, і се. Питання Бог конкретно задає. І що? І що ти з цим зробиш? Сядеш, закриєшся, законсервуєш в собі
і будеш тішитись тим, будеш розкошувати. Бог не благословляє так. Якщо ви таких благословень просите, марну справу робите, християни. Оце я вам хочу сказати. Але коли Бог бачить, що ти береш від Бога більше, більше і ще втричі більше віддаєш, ніж Бог тобі дав, тоді в тебе почне працювати. Я живу таким життям. Я так роблю все своє життя. І багато людей скоса дивляться чи бачать, як я живу, що я маю. Я маю чудову сім'ю, я добре живу, в мене все є. Не тому, що це моя ціль. Моя ціль – бути рабом і слугою моєму Господу. Чи в нужді, чи в біді, чи в війні, чи в горі, чи в опослідуваннях, як це було при совєтах. Моя сім'я дуже натерпілася. І не було так, як зараз. Слава Богу, те, що ми маємо зараз. Але наше серце, наша позиція, наше бачення ні тоді, ні зараз не змінились. Ні в добробуту, ні в мирі, ні в статках, ні в спокої, ні в гоніннях ми не змінились. Ми знаємо, що ми маємо вставати, йти і служити Богові. Я, мої батьки, мої діди, прабабуся моя, мої діти і онуки це будуть знати. Тому що в цьому секрет благословіння. І якщо ти будеш такою людиною, як Авраам, по серцю Бога, який будеш йти і служити, нести Божу місію, будеш благословінням людям, яких ти зміг досягнути, і послужити їм, якщо ти будеш кожним шансом користатися для того, щоб послужити людям, щоб бути їм благословінням, тоді Бог тебе немірно благословить. І хтось буде й тобі заздрити, як, можливо, мені заздрять. Це секрет. Тут ключ, все просто. І ми читали із послання до Ефесян, першого розділу, і там написано, що Бог нас благословив всяким, скажіть, всяким, всяким благословенням в Ісусі Христі. Послухайте, ті, що клянчите в Бога, випрошуйте, вимолюйте, благослови мене, Господи, благослови. Читайте перший розділ Ефесянам, і там написано, що вже всі благословіння твої на таці лежать перед тобою. Вони тобі приготовлені. Вони тобі належать. Вони положені тобі. Вони лежать. І ти їх або береш, або ні. А як їх ти можеш взяти, якщо тільки ти віддаси щось комусь іншому, через тебе хтось благословиться якимсь словом, чи ділом, чи молитвою, чи якимись речами, чи грішми, чи увагою, чи співчуттям, чи доброю порадою, одразу з цього скарбу Божого благословіння знову до тебе переміститься. Ще один пункт, ще один пакунок благословінь твій прийде до тебе. Тут секрет. Тобто ключ від нашого благословіння не в Бога, а в нас. Колись я пам'ятаю, ми з протестантської родини, і там, де ми були в церкві, казали «Вітаю», так, «Привєтствую», ще по-русски тоді казали. П'ятидесятники, вони вітаються, «Слава Богу», кажуть, чудове вітання. Греко-католики, «Слава Ісу», кажуть, прекрасне вітання. І коли з'явились нові церкви, вже після того, як Совєтський Союз пропав, то з'явились нові церкви і казали «Будь благословенний», вітались там. «Будь благословенний, брат, сестра», такі, ну, побажання були. І теж хороше привітання, чому не бажати бути благословенним. Але в контексті сьогоднішньої теми я б сказав, що треба не так казати, що будь благословенний. Бо від того побажаю я тобі чи не побажаю, нічого не зміниться. Бажати треба добра людям. Але якщо ключ не в побажанні благословінь, а в мені, то краще казати будь благословінням. Будь благословінням тому, тій, будь благословінням. То тоді ти будеш благословений. Будь благословінням людині, і Бог благословить тебе. Будь благословінням комусь, Авраам, сказано буде, благословіння всім народам. Всім народам землі, так і сталося. Він є благословінням нам. Тому що він зрозумів цей секрет, про який я проповідую вам сьогодні. Напевно, нікому не є секретом, що євреї є особливим народом. Хтось їх ненавидив за це, в історії навіть був Холокост і геноцид цього народу не раз, і погроми були від заздрощів, від ненависті до них, від того, що вони розумніші, що вони обдурювали людей не раз, і якийсь українець був ошуканий. Ну, всяке бувало,
Але ні для кого не секрет, що це благословенний Божий народ. І всі це знають. Сьогодні дуже є нова хвиля така, особливо в протестантстві, шукати месіанства, шукати єврейства в своїх коренях. І вже всі стали носити цю кіпу, цього чепчика, і стали євреями раптом. І бавляться люди в єврейство. Не про те сьогодні. Хочу сказати вам, що бути євреєм – це дійсно благословенно. І Бог справді цей народ благословив як ніякий. Якщо ми читаємо Старий Заповіт, скільки їм Бог інвестував в них і давав таких чудес, що жоден народ від Бога такого не отримав. Євреї отримували. Такі прямі чудеса. Бог безпосередньо в ручному режимі водив їх через хмару, через вогонь, через море переводив. Чудеса такі неймовірні траплялися просто. Тут слово це підходить. Вони ставалися з ними. Вони все це бачили. Вони були благословені більше всіх народів землі. І є на сьогодні. Однак, послухайте ключову заяву номер 2. Благословіння Божі не тільки збагачують, вони і тягнуть за собою відповідальність, якщо ти їх отримав. І ось цей Божий народ, на жаль, про відповідальність думав і думає досі мало. І тому всі пророки почитайте. І вся оця от драма стосунків Бога з цим народом, Старий Заповіт весь, і Новий так само, коли прийшов Ісус, полягає в тому, що Бог їм докоряє за це. Я вас і так, я вам і те, я вам і стільки. А ви твердошиї, а ви не розумієте, а від вас ніяк віддачі нема, а ви ніяк не зробите те, для чого я вас благословляв. Я вас благословляв, щоб ви пішли, були взірцем всім народам, демонстрували, презентували свого Бога, Творця неба і землі, всім народам. А ви натомість самі не дотягуєте навіть до цих стандартів. Ви не даєте Божій звістці, Божій місії, Божому замислу, плану Господньому поширитися. А Він планував через вас, євреїв, поширити себе для всіх народів, щоб люди прийняли Його вірою. Євреї не виконали свою місію. Євреї не скористалися своїм ексклюзивним, благословенним правом і позицією, яка вище всіх народів. І вони не зробили те, що мали б зробити. Вони не стали благословінням іншим. І тому Бог їх відібрав від благодаті і відкрився через Ісуса Христа для всіх народів Духом Святим. Прямо, безпосередньо, без євреїв, які не виконали цю місію. Тому євреї зробили багато для Бога, але мали б зробити ще більше. На жаль, вони цього не зробили. І в Слові Божому є така гарна історія. В Євангелії від Матвія, 21 розділ, написано з 18 вірша і далі. «Вранці до міста вертаючись, Ісус голоднів, і побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов. Та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувались і говорили: «Як швидко всохло це фігове дерево». Друзі, смоковниця або фігове дерево – це є прообраз благословінь ізраїльського народу. Завжди смоковниця – це була їхнім символом їхніх благословінь. І от Ісус підходить. Він прийшов до свого народу як Месія, з місією. Він прийшов, щоб вони його підтримали, прийняли і дали йому хід як Спасителю, як Сину Божому. Але цей народ не прийняв його. Причому народ прийняв, не прийняла верхівка. Якихось хтось каже, відсотків 10 тільки. Це правителі, це ті, що правили там цим єврейським народом. Вони не прийняли Ісуса, вони дали Його на суд, і вони Його убили і піддали тортурам. І Ісус каже: «Ви за стільки часу, от ви смоковниця, Ізраїль, ви мали б», він ніби каже цією подією, але він це зробив перформанс, він зробив так артистично це на моделі цього дерева.
Багато є полеміки, що Ісус такий жорстокий, такий не любить природу, дерево всушив на корню, такий немилосердний. Чому? І це просто ілюстрація. Ісус показав, що у вас стільки було можливостей. Ви росли, у вас Бог так і так, і так, і так, і з усіх сторін давав благословіння свої. І ви жодного плоду не показали, не принесли. Про що це говорить, друже? Якщо ти маєш, а ми маємо всі Божі благословіння якоюсь мірою, хтось більше, хтось менше, ви маєте здоров'я, маєте сім'ю, ми живемо в чудовій країні, з чудовою землею, ви маєте якісь помешкання, якесь майно біля себе, ви щасливі, маєте здоров'я, повітря, сонечко, спокій, захист. І ви це сприймаєте як належне, бо це ж я егоїст, мені це має бути, бо це я, мені це має Бог дати. То ви є ця безплідна смоковниця, ви є як той ізраїльський народ. І тому сьогодні нема чого заздрити євреям, що вони благословенні. Бо єврей, крім того, що він благословений, ще має відповідати за своє єврейство, нести відповідальність. А от про це не хочеться думати. І це робити не хочеться. І про всі твої благословіння, які тобі вже Бог дав на сьогодні, ти маєш пам'ятати, і ти маєш їх не просто собі забрати і заморозити в собі. Ти маєш стати благословінням для оточуючих людей. Ти маєш послужити людям. Послухайте, такі вже слова, які стали банальними для нас. Скажімо, службовець, державний службовець, від слова «служити». Ця людина поставлена в нашій країні, щоб служити людям. Не глумитись над людьми, не створювати йому перешкоди, щоб потім з нього поживитися чи щось отримати, а служити. Якби всі українці стали посвячено, ревно, патріотично служити своїй країні один одному, не було тих, хто тягли б до себе, тобто тільки стягували до себе, не були б егоїстами, а служили б іншим, служили природі нашій, служили б нашим надрам, нашій землі, нашим людям, які навколо, служили б тим, хто неповносправний, хто, можливо, не має такого розуму чи таких можливостей, щоб дати ради собі і забезпечити себе. Якби ми всі стали служити, а не топтати і по інших вибиратися нагору, щоб бути вище, Бог би так благословив наш край, що не було б йому рівним. Рівних не було б йому ніде в світі, нашій країні. За багатством, за рівнем життям, за цінностями, за мораллю, за спокоєм, за талантами. Все ми це маємо. Два плеса гірських, два моря. Все це є в Україні. Природні пояси, у нас є і ліс, і лісостеп, і степ, і навіть кусочки пустелі є там на Херсонщині. Це прекрасний край з чудовою природою, з чудовими людьми, з трудящими людьми, які люблять працювати. І це сатана, він сіє в нас оце таке притягування до себе, бажання, щоб нажитися, щоб не віддати комусь, обдурити когось. Це неправильно. На цьому погоріли в історії євреї. І нам не слід цього робити. Тому ця тема, яку я підняв сьогодні, вона стосується і твого приватного життя, вона стосується кожного пересічного українця, і вона стосується нашої держави, нашого народу і краю в цілому. Якщо ми хочемо благословення, ми молимось: «Господи, благослови Україну!» Ми співаємо: «Боже, великий, єдиний, нам Україну храни!» Ми просимо Бога благословіння і благодаті і на себе, і на свою родину, і на свій край. Нам потрібно зрозуміти, запам'ятайте цю програму. І як стоїть питання, не пошкодувати, комусь щось віддати, поїхати, бути волонтером, підтримати, допомогти хлопцям, солдатам, допомогти людям, допомогти іншим, просто підставити своє плече. В нас є цей дух, в нас є цей задаток Святого Духа. Два майдани це показали. Війна, на якій ми зараз є, це показали. І коли були майдани, ця благодать Господня, вона була просто відчутною в повітрі. Люди приходили, обіймались один одного, обіймали. Їхали автомобілі, ставали, люди говорили один одному одні й ті ж слова. В них якесь внутрішнє
благородство, яке було оце затравлено тим комунізмом чи ще якимсь капіталізмом, раптом воно взяло гору і воно покрило це все. Оце от бажання побільше мати, таке от речизм, чи як казали, віщизм колись. І воно було подавлено благородством, патріотизмом, любов'ю, жертовністю. Богу це подобається. Як тільки це починає прориватися, Бог починає благословляти. Любий друже, хай в твоєму житті буде завжди така позиція. Бог тебе благословить для того, щоб ти став благословінням не одній людині, хоча б одній, але щоб це мультиплікація була, щоб розмноження було, щоб ти багатьом ще став джерелом для благословінь. І тоді, коли ти будеш віддавати, це буде як добрий колодязь в селі, знаєш? Чим що більше з нього беруть, чи більше води, тим свіжіша там і краща вода. А в болоті в Баюрі, де не беруть, вона воняє і застоюється. Тому не будь болотом, а будь джерелом чистої води, Божих благословінь. Будь благословенням для інших, як Авраам, і будеш благословенним ти в твоєму приватному житті. І все в тебе буде добре. Люди дивляться на Авраама і кажуть, стільки биків, стільки овець мав, стільки слуг, стільки всього. І думають, що в цьому його благословіння. Люди сьогодні дивляться на олігархів чи на багатих людей. Які автомобілі, які це, от він благословенний такий. Послухайте, благословенний будеш тоді, коли ти станеш благословенням іншим. Це доступно кожному. Тільки це треба прийняти до уваги. Це слово має пустити корінь в твоєму серці, в твоїх поняттях, в твоєму дусі і в твоєму розумі. І ти маєш почати так робити, Бог це помітить і благословить тебе. Хай так і буде. Хай буде в тебе, любий глядачу. Хай буде так в нас, в Луцьку, на Волині і у всій нашій Україні. Амінь. Я хочу звернутися до усіх батьків та діток, які є, які проживають у нашому місті. Хочу запросити вас до нас у церкву щонеділі за адресою Конякіна 39А на 11 годину. У нас відбуваються загальноцерковні служіння, під час яких завжди функціонує дитяча недільна школа віком від 1 року до 14 років. Наша недільна школа розділена для діток на різні вікові категорії. Тобто ми маємо багато класів, дітки розходяться в кожен клас по своєму віку. Відповідно до віку з дітками займаються кваліфіковані вчителі. В напрямки роботи недільної школи входять різні проекти. Щоліто ми проводимо дитячо-оздоровчі табори для діток. Також влітку ми виходимо у наше місто, на вулиці міста, в двори міста, де ми разом граємося з дітками, переодягаємося в різних казкових героїв. Також ми проводимо різні спортивні змагання, конкурси. Дуже часто ми проводимо різні концерти, ми збираємо діток на стадіонах, на різних ігрових площадках та гарно проводимо з ними час. Крім цього, ми дуже часто відвідуємо і інтернати, і притулки, також різні центри, де навчаються дітки з різними вадами. Крім того, ми проводимо різні тематичні вечірки для діток щомісяця, також влаштовуємо ярмарки, де дітки мають змогу собі придбати різні подарунки. Також ми збираємо діток підліткового віку на такі спеціальні підліткові служіння, де вже більш по-дорослому можемо спілкуватися з ними та гарно проводити час. Якщо ви хочете побачити зміни в своєму житті, якщо ви хочете відчути щось нове, особливо у своєму житті, тому не забувайте, приходьте, Бог чекає на вас.